Я Олена Коновалова, Суспільне, Хмельницький. Наразі поруч зі мною перебуває вимушений переселенець з Лисичанська Луганської області Сергій Тученко, який разом зі своєю родиною знайшов тимчасовий прихисток у Хмельницькому. 5 років тому Сергій Тученко створив власний україномовний ютуб-канал «Хмаринка». Тож про це і піде наша розмова. Пане Сергію, вітаю вас. Скажіть, будь ласка, ну, в Лисичанську, в Луганській області 80, а то й 90% російськомовного населення. От скажіть, що вас спіткало створити саме україномовний ютуб-канал? Доброго дня. Ну, саме російська мова у нашому регіоні стала формальною причиною для російської агресії у 2014 році. Якраз у цей рік у нас з дружиною народився син. Під час окупації Лисичанська ми перебували у сховищі, дуже було важко, тяжко, і тоді ми вирішили для себе, що наша дитина повинна чітко розуміти, що українська мова – її рідна мова, вона повинна її дуже добре знати, і ми докладемо до цього максимум зусиль. В російськомовному регіоні, де все оточення розмовляє російською, це зробити досить складно. Багато інформації дитина бере з мультиків. Мультики на той час теж були переважно російськомовні. Скільки ми не намагалися знайти українські мультики, ну, це досить важко і вони одноманітні. Тому ми вирішили спробувати самі створити для неї мультик. Зробили просту анімацію на комп'ютері, показали, дитині дуже сподобалося, після чого ми виклали це відео в Ютубі і побачили, що іншим дітям це теж подобається. А от цікаво таке дізнатися, чи підтримували про український, україномовний Ютуб-канал місцеві активісти, місцева влада? Місцеві активісти нас підтримували, підтримували інформаційно, поширюючи наші відео. Деякі мультики ми там робили, залучаючи професіоналів, і збирали кошти на це, тому місцеві активісти підтримували і фінансово. Не тільки місцеві, зі всієї України активісти нас підтримували. З боку влади, ну, в принципі, ніякої підтримки не було. І навіть коли там доводилося, ми намагалися звернутися за підтримкою, ну, нас або ігнорували, або казали, що це не на часі. Розкажіть, будь ласка, як відбувався усе цей творчий процес? Студія мультиплікації у вас знаходилася вдома. І от хто що робив, знаю, що і син вас приймав участь у цьому процесі. Розкажіть про це. Ну, коли ми робили перші мультики, то ми разом з дружиною придумували сценарій, потім Альона озвучувала мультики, а я вже малював анімацію, там монтував і виходив у нас мультик. Коли Максим трохи підріс, він став теж приймати участь у створенні цього контенту. Спочатку він теж приймав участь у обговоренні сценаріїв, потім він почав озвучувати наші мультики, а пізніше, вже наприкінці минулого року, він навіть сам знімався, там у нас є кілька мультиків про космос, про прапори. Він знімався, розповідав, ну, можна сказати, сам готував ці відео, я там тільки знімав і монтував. Скажіть, ви спостерігали зміни у своїй дитині, от коли, я так розумію, вдома ви розмовляли якою мовою на той час? Вдома ми розмовляли, ну, як українською, так і російською, бо, ну, нам було досить важко теж перейти на українську повністю. Але Максима намагалися вивчати і казати, що треба завжди розмовляти українською. Як вважаєте, оці мультфільми допомогли йому в цьому? Чи бачили ви якісь зміни? Ну, я впевнений, що мультфільми йому допомогли, тому що, ну, він українською розмовляє краще за нас. Він спочатку дивився там наші мультфільми, зараз він дивиться, ну, дуже багато відео різних є українською мовою, і він надає перевагу саме українським відео, українським мультикам. Він спілкується в школі українською,
Тому я вважаю, що це йому допомогло. Ми спілкувалися з вашим сином і дізналися про те, яку ж він місію виконував і яку роль грав саме у створенні мультфільмів. І наразі прошу подивитися цей фрагмент. Спочатку я не озвучував ці мультфільми, мені подобалися мультфільми батьків. Потім вже, коли я став постарше, ніж був, я теж почав їх озвучувати. Потім мені дуже подобалося їх дивитися. Я їх, можна сказати, кожен день передивлявся. Ну, а зараз я ніяк не рішився їх передивитися. Але зараз я не можу їх озвучувати. У нас мікрофони, комп'ютер цією програмою залишився вдома. Я тепер, моєї місії немає. Я їх дивлюся. Ну що ж, ми переконалися, що дійсно у Максима дуже гарна українська мова, великий розумник, але він сказав, що наразі він вже не озвучує мультфільми, а лише дивиться. Розкажіть, 24 лютого, як ця дата змінила вашу долю і взагалі плани вашої родини і Хмаринки? 24 лютого з самого ранку, коли ми дізналися, що почалася повномасштабна війна, ми вирішили їхати з міста. На півдорозі ми зупинилися, тому що під обстрілами була вся країна і розуміння, куди їхати, в принципі, не було. Ми повернулися до Лисичанська і ще кілька тижнів перебували в Лисичанську. Коли вже обстріли досягли нашого міста, волонтер нашого каналу Олег Ровінець запропонував переїхати в Хмельницький. Ми сіли на евакуаційний потяг, з собою було лише кілька валіз, приїхали в Хмельницький, Олег нас зустрів, спочатку розмістив у себе вдома, потім домовився з друзями. Але забрати з собою обладнання, щоб далі створювати відео, змоги у нас не було. Але цю справу ми вирішили не кидати, а продовжувати. Тим паче під час війни це дуже актуально і, можливо, більше людей зрозуміє важливість української мови. А чому ви вважаєте, що саме під час війни це актуально? Поясніть, будь ласка. Ну, тому що агресор використовує мову як зброю. І ми повинні розуміти, що українська мова ідентифікує нас як націю, вона нас не розділює, а навпаки об'єднує, і якомога більше людей повинні переходити на українську, розмовляти українською. Ну, це дуже важливо. А під час війни, тим паче, от зараз у міста, коли заходять російські окупанти, мова є якраз тією рисою, що відрізняє їх від українських військових в першу чергу. Скажіть, ви переїхали в нове місто, знайшли житло. Це, я все знаю, що це все нелегко. І все ж таки ви не кидаєте цю справу. Але комп'ютер, все залишилося вдома, усе обладнання. Як виходить ситуація? Ми вирішили більше залучати волонтерів, люди, які нам просто безкоштовно допомагають створювати відео. І залучаємо фрілансерів, професіоналів, які теж створюють відео. Кошти на це ми просимо у людей, там у нас є Patreon, люди долучаються, просто перераховують на картку. Ну, тобто люди долучаються, цей контент має попит, і ми продовжуємо створювати ось таким чином. Вам зараз є з чим порівнювати Луганська область, Лисичанськ після 2014 року і після 24 лютого тут Західна Україна. Хмельницький. Де відчувається більша підтримка? Що можете сказати з цього приводу? Ну, підтримка з боку глядачів, ми її відчували постійно. І нас постійно дивилися, з всієї країни дивилися, навіть українці ті, що за кордоном. Постійно нам писали, підтримували, тому
Не скажу, що ми відчули там якусь різницю в підтримці, переїхавши. Таке питання – українська мова і саме виховання дітей українською мовою, щоб на мультфільмах виховувалися діти. Наскільки все це важливо сьогодні? І чи вважаєте ви свою справу, ну не знаю, якоюсь місією? Ну, я думаю, що це дуже важливо і сьогодні, і завжди це дуже важливо. Тому от навіть тут ми спілкуємося з людьми в україномовних сім'ях. Діти, які дивляться мультики російською, починають розмовляти там російською мовою. Там російські слова, російські фрази у них з'являються. Тому важливо, щоб діти дивилися більше українського. І ну, ми вбачаємо свою місію у популяризації українського контенту. Він буде популярний, коли його буде багато, коли люди зможуть знайти потрібну інформацію українською мовою. Я впевнений, що люди будуть дивитися українською мовою. Бо ну, нестача або відсутність українського контенту там, по деяким темам викликає те, що люди вимушено дивляться російські, навіть якщо він україномовний українець, він хоче подивитися українською, але цієї теми просто немає українською. Саме у Хмельницькому скільки створено відеомультфільмів? У Хмельницькому ми створили ну, вже досить багато відео, вже, напевно, понад 10, але там казки Сашка Лірника ми викладаємо таке. Нещодавно ми створили у Хмельницькому вже мультфільм на минулому тижні про острів Зміїний. Дуже цікавий мультфільм вийшов, тому ну, хто не дивився, я раджу подивитися, впевнений, і дітям, і дорослим буде цікаво. І скажіть, будь ласка, ну от про що мрієте? Яка мета у вас наразі? Ну, перша наша мета – це срібна кнопка Ютубу, це 100 тисяч підписників, ну а далі будемо націлюватися на мільйон. Дякую вам дуже за розмову. Хочеться побажати, щоб усі хмари, які нависли наразі над рідним Лисичанськом і Луганською областю, всі вони розвіялися. І серед усіх хмаринок залишилася лише ваша хмаринка, ваш україномовний YouTube-канал. Дякую за бесіду. Дякую.